Пацаки, плюс такий, що я вам кричу. Сами цибуряка возы останавливаются. Ну все, хорошо, хай так стоит. Что хорошо? Шо надо, чтобы он сюда протягивал. Або надо занимать той раз. Так там поле. Поле, где поле? Поле вот там, это а надо вот так. Вот там они все хорошо работают. Воно. Ну тут я не возьму его никак. Я-то его возьму, но оно... Руся, прием. Да, кажи. Та елки-палки, хай бігають, чорт на них, давай. Заставили мужика работать, бачили этого бомжика? З відром ходиш і собирає на посту. Угу, бачу, бачу. Ми бачимо дідушку, який на паровому роліку. Ну трошки, може, там больненька людина, чи це пацан говорив, даже Юра. Коротше, його гайці заставили собирати бумажечки за сигарети. Тобто дали йому сигарет, заставили вбирати. Що? А от, так він, бачите, собирає, виходить, здіваються над народом.
як можуть. За сигарету дали відро, сказали, що типу, поки ти не збереш бумажок, ну, мусора возле поста, нічого тобі не дамо. Ну, там працює, як ми бачимо, збирає. Ну так, пост патрульно-постової служби, Полтавська область, Кобиляки, село. Дедушка тут рядом, так що заканчуємо трансляцію. Коротше, цей мужичок наш спалив, замітив, що ми тут стоїмо. Пойде, зараз, мабуть, розкаже гайцам. Так що, що знімаю? Трансляція закінчується. До мене покажу. Де машина? Дід їх спалив, побачив хлопці до машини біжать. Та ще не біжать хлопці до машини, ми стоїмо, ждемо. Дивіться на діда, куди він пішов. Ззаді обходить, він вернувся назад і спустився туди вниз. До того. До туалету? Що дивіться? Ну, до туалету. Ну, він пішов мусор вивозить. Ну, понятно. Ну, короче, він по-любому їм розкаже, наверное. От ви, бляха. Та все все одно темніє, блядь. Так а що робити? Темніє вже. Що ж тут буде осталося? Ви два трупа. Ви два трупа, да? Два трупа. Чи треба було відкрити цю дверцю і перевірити все це? Юрій Віталійович. Як прийняв? Труп. Я труп, я не можу розговорювати. Юрій Віталійович, ви бачите, він і електрик, і сантехнік. Я скажу з матюками, йобер пекар і аптекар. Не треба хочу з ним відкрити, бо ти щось проміряєш. Він пішов, дід зараз розкаже. Диви, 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 каже, каже. Да, пішов. Дивись. Дід пішов до ВСУшників, давайте уходьте оттуда. Опа. Як прийняв? Тука. Да, прийняв, прийняв, Коля. Розказуй. Так от він, не мовчи. Він, короче, показує машину, мабуть, тому що він каже, я бачив, щось він там розказує, їм показує. А машина де стоїть? Там. Знімаємось? Та ви ні, ви дивіться, ну чого вам зніматися? А смисл їм сидіти? Та він може недопонімати, блядь. Вони, короче, не вірять, наверное, йому. Щось він так розказує, він щось показує, а вони ноль внимання. Може вони думають, що він якийсь маразматик. Ну провірить же ж можна було. Ні-ні, вірять, вірять, кор. Ой, йо. Вірять. Пішли, я тобі говорю. Чи стої? Скажи, братцы, если прийдуть до нас, то нас арестовують, а вони нас знімають. Що це, пацани? Если прийдуть до нас, то ви нас будете арестовувати, а ви знімаєте це діло. У мене документи не нас. Не уйдіть там, якщо будете йти до вас. О, майор. Да він дивиться туди, він навстречу. Не, майор вийшов, там біля вояк пройшов. Лежер, звісно, положив, але не видно. Оп.
попав в карманчик. Єсть. Може випадає. Людина без світа їхала, засняв на камеру, прийдемо документи, в документах соточка, наявно, от, карман раз, положив, там другого знімає. Продивляє, удаляє. Знову удаляє, щоб не було паліва. Явки стоять з автоматами, охраняють. Пошли, Юрійчик. Пошли. Куди? Ну, ходим. До машини Коля сказав. Чого? Ну, що просто, що говорить. Чор начався? Да. А чого? Ну, ми ж до боя, да, не пай. Проверка документов буряка. Вот такая проста. Взял руку, маєш вещи. Бывает, иногда заходит, может зайде. Ага. Все очень быстренько. Взял и пошел. Он газончик, Юр. Не видно. Все, пошел. Ручка в карман, все нормально, все есть. От то, що ми бачимо, пан міліціонер стоїть з камерою, знімає машину, яка їде без світла, КамАЗик. Це встановлює, це ж у них такий, о, давай протягуй, каже. Зараз ми побачимо, що буде, о, до кінця доводить з камеркою. Хорошо. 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 Трошки неудобно веточки, ну що робити? Діда почнуть крутить. Що не роблять? Не роблять. Ну поламалося, ну що. Давай, зараз я вам покажу, як включити. Що включити? Чую, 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 работаємо. Це вже був світ, роботав. Ну, поламався. Ну що ж. Пускаю, каже, проїдьте, зробіть.
Ну, нормально, хоч так. Ми біля машини. Я бачу. Пошли. Пошли. Що, короче, нас замітили гайці тут. Та не біжи. А? Так вони зараз автоматику позвіть. Он їде. Короче, нас замітили гайці, ми виходимо. Та я думаю, ви такі пішли. Так пішли туди. Чути на перекрісток, так що? Не знаю, що ми тут бачимо. А чи ви хочете сказати, почому? Так вони ще мені, блін, пішли, пішов цих звати автоматику. Чи не йде? Ну так. Юра, стріляй. Ну, блядь, що стріляти? Що, біжимо?